вас для того, щоб ознайомити з попередніми результатами нарахування житлових субсидій за новим порядком. Про це та інше вам розкаже директор Департаменту соціального захисту населення Львівської обласної державної адміністрації Василь Мартиняк. Після чого, звичайно, ви зможете запитати нього будь-що, що стосується житлових субсидій. Прошу, пан Василь. Дякую. Певний підсумок жнив можна сьогодні вже відзначити. Питання порядку спрощеного надання житлових субсидій населенню Львівської області. Але хотів випередити події і сказати слідуючу річ. Без засобів масової інформації ця подія не була б так технологічно, класично відображена, і допомога нам надзвичайно була дуже важлива, тому що саме засоби масової інформації прискіпливо досліджували цю проблематику, давали проблемні питання, які потрібно врахувати в тих чи інших випадках, і практично відповіді на всі поставлені питання через засоби масової інформації вдалося повністю регулювати цю процедуру. Таким чином, коли було опитано 15 тисяч респондентів, це за дорученням прем'єр-міністра по Львівській області, то 90% львів'ян визнали, що вони найбільш проінформовані саме в питанні надання спрощеного порядку житлових субсидій. І одним з основних джерел цієї роботи саме були засоби масової інформації. Тобто соціальні партнери, які леву частку цієї роботи зробили. Тобто цей механізм запрацює. Він стартував з 1 травня. До цього часу передувала технічна робота. Ну, пізніше я зупинюся на тому питанню. Ну, основне завдання, яке ставилося перед нами, це гарантія вразливим верствам населення, малозабезпеченим верствам населення, стабільності витрат на оплату житлово-комунальних послуг, незалежно від зміни їх вартості. Отже, субсидія, це є адресна безготівкова допомога на покриття лише житлово-комунальних послуг, на оплату житлово-комунальних послуг. І вона призначається лише за наявності різниці між розміром плати за житлово-комунальні послуги в межах соціальних норм і соціальних нормативів користування житлово-комунальних послуг з урахуванням пільг і обсягом обов'язкової відсотку платежу. Ця компонента зберігалася і зберігається на сьогоднішній день як соціальний стандарт. І на слідуючому сайті я би хотів вам це розшифрувати. Але випереджуючи цю подію, хотів вам сказати, що нам полегшило цю роботу. І відмов ніяких не буде при призначенні практично субсидій. Хай буде вона навіть нульова, вона буде працювати, але коли буде змінені ціна і тарифи, вона буде нараховувати в межах соціальних стандартів житлові субсидії. Значить, відповідно до цього порядку, субсидія призначається лише на підставі двох документів – заяви і декларації. Жодного іншого документу не потрібно. Скасовуються всі обмеження. Лише є один компонент, при якій субсидія не призначається. Якщо є дороговартісна покупка 50 тисяч плюс 1 гривня, тобто більше 50 тисяч гривень, або оплата послуг, то тоді субсидія не призначається. І надається право на оплату житлових субсидій особам, які навіть орендують житло і оплачують вартість житлово-комунальних послуг тільки на підставі письмового договору. Ви знаєте, повторне призначення субсидій автоматизоване, звертатися домогосподарствам не потрібно, а сукупний дохід обчислюється без зарахування податку з фізичних осіб. Єдиний таке виняток є, що для студентів і призваних на військову службу враховується фактичний розмір отриманих доходів. Я розшифрую, якщо в іншому варіанті, скажімо, людина не працююча, то її зараховується мінімальний прожитковий мінімум при нарахованні субсидій.
В минулому старому варіанті цієї норми не було. Якщо, тобто всі обмеження практично скасовані. Кожне домогосподарство одночасно з рахунками для палати енергоносів отримувало спрощені форми заяви та декларації. Бланків було 900 тисяч примірників. Всі вони, нам дуже допомогла інформація. Ясно, що на першому етапі, це було до 15 квітня, нам вдалося охопити всі домогосподарства, і ці бланки, кожне практично домогосподарство було, отримало. Але були такі домогосподарства, і ми просили їх звертатися на гарячу лінію, особливо 112 чи інші гарячі лінії, які були надруковані в засобах масової інформації, реагували органи виконавчої влади адекватно для того, щоб охопити всі верстви населення. Заповнені бланки були подані до органу соціального захисту. Вони подані і подаються після 15 квітня. Вони можуть подаватися і травень місяць, вони можуть подаватися і червень місяць. Субсидія все одно буде призначатися з 1 квітня. І орган соціального захисту перевіряє право на призначення субсидії та визначає її розмір. Про розмір я скажу пізніше, а право на призначення субсидії буде мати кожна людина, яка неї не обмежена, є покупка, яка не за минулий календарний рік є не більше 50 тисяч гривень плюс 1 гривня, тобто більше 50 тисяч гривень. І орган соціального захисту, після того, як вже ця інформація всю ми отримали, повідомляє про призначення субсидії у 10-денний термін після одержання відомостей. Мається на увазі, якщо з організації надавачів послуг прийшла інформація про те, яку кількість спожило це чи інше домогосподарство, тобто вся інформація, яка буде оброблена, після цього призначається субсидія протягом 10 днів. Рішення про призначення субсидії заявникам приймається, я вже сказав, на цьому слайді написано, після 10 днів після подання саме заяви та отриманих відомостей з організації надавачів послуг. Перевірка достовірності відомостей. Достовірність відомостей ми перевіряємо від фіскальної служби, це доходи громадян, від пенсійного фонду, це пенсії, від організації надавачів послуг, це ці соціальні стандарти, які споживають і нараховуються на них, це ціна і тарифи, це суб'єкти господарювання, які здійснюють технічну інвентаризацію об'єктів нерухомого майна. Значить, я би хотів зосередити увагу від фіскальної служби, коли при заповненні декларації людина могла помилитися, навіть, ну, скажімо, умовно, на 3 тисячі, на 4 тисячі. Відмови від субсидії управління соціальних захистів не буде давати. Якщо воно, ця інформація є, ми запит подали, це вважається технічною помилкою, ми робимо перерахунок, людині повідомляємо про це, і субсидія буде призначена однозначно. Лише в одному випадку хочу наголосити, коли субсидії буде відмова. Якщо буде сказано, скажімо, умовно, він працює в двох організаціях, одну домогосподарство в переліку є в одній організації і показано доходи, а в другій організації просто скрито, то воно тоді технічно вважається як скриті доходи, тоді призупиняється видача субсидій. Але це такого прикладу у нас ще не було і немає. Я думаю, що і не буде. На сьогодні налагоджена тісна співпраця з фіскальною службою щодо обміну даних про доходи громадян. Визначені працівники соціального захисту, які мають доступ до цієї бази даних, тобто електронні ключі. Значить, після проведених розрахунків заявникам видається повідомлення про призначення житлової субсидії. Хотів би звернути увагу на розрахунок, який
алгоритм розрахунку житлових субсидій, житлово-комунальних послуг, який є. Значить, стандартно є. Перше, алгоритм слідуючий. Перше, ми визначаємо розмір доходу за попередні 12 місяців і ділимо на 12. Визначаємо таким чином середньомісячний дохід. Після цього середньомісячний дохід ділиться на кількість членів домогосподарства. Маємо дохід на одну особу. І дохід на одну особу ділиться на розмір прожиткового мінімуму на одну особу 1176 гривень. Тобто визначається співвідношення доходу родини до розміру прожиткового мінімуму. Слідуючий крок – це отриманий результат ділиться на 12 і потім множиться на 15. 15 – це базовий соціальний стандарт. Взято обов'язковий розмір платежу при доході на одного члена сім'ї на рівні двох прожиткових мінімумів. І тоді визначає відсоток обов'язкового платежу, який ми визначили, множиться на середньомісячний сукупний дохід. Це пункт 1. Таким чином ми визначаємо розмір субсидії. Слідуючий приклад, якщо є два пенсіонери, у них дохід є, значить, розмір плати маємо 400 гривень, виходячи з соціальних норм і соціальних нормативів. А середньомісячний, якщо дохід складає 2500 гривень, то на одну людину припадає 1250 гривень. Визначається обов'язково частка платежу на одну людину, це 1250 ділимо на 2 прожиткових мінімуми і множиться на базовий коефіцієнт 15%. І ми маємо обов'язкова частка, відсоткова частка платежу. Множимо тоді на дохід на всю сім'ю і отримуємо, скажімо, результат. 400 гривень віднімаємо від обов'язкової частки платежу, таким чином субсидія виходить 200 гривень, 270 гривень. Але саме, от це є та таблиця, де показано розрахунок обов'язкового відсотку, це розрахунок обов'язкового відсотку і щомісячний платіж. Ну, умовно, якщо дохід на одну особу є 2000 гривень, то обов'язкова плата від доходу за житлово-комунальні послуги є 12,7%. Тобто, якщо одна людина проживає, то 255 платить розмір щомісячного платежу і так далі. Двоє 510 і до 5. Так це є обов'язково. Відносно соціальних норм. Значить, субсидія призначається на соціальні норми і соціальні нормативи споживання житлово-комунальних послуг. Соціальні норми житла є стандартні. На одну людину 13,65% загальної площі. Якщо двоє людей чи троє людей проживає в сім'ї, то це буде 13,65, множимо на 3-4, тобто та кількість членів сім'ї, які є в домогосподарстві, і додається додаткова площа 35,22. Якщо проживає тільки одна особа, то 48,8 – це є соціальна норма на оплату житла. На оплату площі на особу та додатково на домогосподарство аналогічна ситуація – це на опалення. 13,65 і додатково 35,22. Це норми. А соціальні нормативи – це теж додатково розроблені у вигляді соціальних стандартів. Слідуючий слайд. Соціальні нормативи – це 7 кубів на метр квадратний. Відносно попередньої площі, якщо є 48,8, бачили, множиться на цю норму 7 кубів, і ми будемо мати скільки кубів для споживання. Аналогічна ситуація, якщо є електрична енергія для індивідуального опалення, це 65 кВт на метр квадратний. Інші соціальні нормативи – це 2,4 куби на одну особу, це при умові щодо оплати надаються пільги, це при централізованому постачанні холодної води і за наявності централізованого постачання. Без централізованого постачання це 4 куби. І якщо є централізоване постачання гарячої води, то самостійно 1,6 куби, тобто 2,4 додати 1,6, це є те саме, що посередині цієї норми.
І централізоване відведення 4 метри кубічні. Закон сполучений посудин. То, що влялось, потрібно відвести воду. Так, далі то. Оце соціальні норми життя та соціальні нормативи. Ви бачите на тих всіх слайдах. Слідуючий ще покажу слайд. Ага, перерахунок субсидій. Перерахунок субсидій завжди будуть робитися в таких випадках. Це коли змінюється ціна і тарифа, ціна і тариф на послуги. Якщо, друге, це встановлено Кабінетом міністрів нового розміру витрат громадян, тобто обов'язковий відсоток платежу, у нас базовий коефіцієнт був 15%, якщо він змінюється, то робиться перерахунок. Внесення до законодавства в частині надання окремих категорій громадян пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Я би хотів, щоб ви звернули дуже важливу увагу на цей третій пункт, тому що з 1 липня нас по області є зараз пільговиків 397 тисяч. І вони отримують так аналогічно житло, покривають витрати на житлово-комунальні послуги. Аналогічна ситуація, як житлові субсидії. І на це в бюджеті виділено більше 700 мільйонів гривень. І на сьогоднішній день це практично достатньо для покриття тих витрат. Але коли з 1 липня там зміни будуть в законодавстві, і соціальна норма буде змінена, тобто якщо 1716 соціальна податкова пільга буде вища, то вони втрачають право на отримання пільг. Цих, скажімо, кількість людей, які або домогосподарств, ми порахували, це більше 330 тисяч людей, вони будуть мати право отримати всі житлові субсидії. І у разі отримання від Державної фіскальної служби, я вже казав, уточненої інформації, це робиться той самий перерахунок. Тобто люди не повинні хвилюватися, якщо він пенсію не знав, написав навіть 4 гривні, все одно за місяць ми будемо знати, що ця пенсія є 1200 гривень чи 1600 гривень, чи якась інша. Ми її перерахуємо, людині скажемо, і тут не повинно бути ніяких проблем. Далі, субсидія призначається і через комісію. Є непрацездатні особи, це особливо інваліди або пенсіонери, одинокі. І мають понад норму, скажімо, проживають в будинку, якщо 48,8, він проживає 55 метрів квадратних. То ясно, що йому потрібно написати заяву на комісію, і тоді буде призначення йому субсидії як виняток. Аналогічна ситуація, якщо при наявності підстав для відмови призначення субсидії, якщо була покупка більше 50 тисяч, але бачимо, що людина відноситься до вразливих верств населення, і вона не зможе проплатити, то все ж таки це на комісію. І інші особи зареєстровані саме в житловому приміщенні, а також індивідуальним забудовникам, де будинки не прийняті в експлуатацію, але коли сплачують вартість житлово-комунальних послуг, їм теж буде можна надати житлову субсидію. І слідуючий момент, виходячи, скільки це зареєстровано в житловому приміщенні. Тут багато роз'яснень вже було і в засобах масової інформації, і по цьому пункту було багато полеміки, але слідуюча позиція. Скажімо, умовно проживає, зареєстровано 7 людей в домогосподарстві, двоє не проживає, виїхали за границю, скажімо, за кордон. Тут в таких випадках або довідка, що вони не проживають. Ну, ясно, якщо її немає, то достатньо акт комісії або акт соціального інспектора про те, що він не проживає, тоді знімає. Ми надаємо інформацію організаціям, надавачам послуг, щоб такої послуги немає, і житлова субсидія все одно буде нарахована. Тобто цей варіант буде врегульований, він є врегульований. І відповідальність громадян за достовірні інформації. Єдине, якщо він працює на двох чи трьох організаціях, скажімо, умовно, в двох організаціях, і скриті доходи, свідомо, то це той випадок. На сьогоднішній день по області. По старому варіанту, от ви бачите цифру, у нас було житлових субсидій 59 тисяч, надано домогосподарствам 435,
59 435, це 137 мільйонів гривень було проплачено на житлові субсидії. Цього року нас, ми прорахували, що це буде в 3 рази більше, але це стосується більше паливного сезону і стосується того випадку, коли з 1 липня, коли буде по пільгах перерахунок соціального стандарту. На сьогодні ми прийняли заяву та декларації для призначення субсидій 58 128, майже стільки само. По Львову трохи більше, бо по Львову житлові субсидії було призначено 18 тисяч, це, скажімо, на 1.04. На сьогоднішній день є 25 тисяч заяв, звернулися заявами. Всі вони є в роботі. І кількість призначених та продовжених субсидій на сьогоднішній день по області – це майже 20 тисяч. А в роботі практично є вся ця база, яка є. От все. Кількість одержувачів житлових субсидій – це по районах 59 тисяч, це на 1.04, а це, що звернулися до нас. От така ситуація. Дякую. Шановні колеги, чи є у вас запитання? Прошу, інформагенція ЗІК. Скажіть, будь ласка, додатково роз'ясніть, як бути з учасниками АТО, адже не всі мають на сьогодні посвідчення учасника бойових дій, які передбачають там суттєві знижки на компослуги. Хлопці зараз, наприклад, перебувають там в зоні бойових дій, отже, вони не проживають в своїх сім'ях. Які довідки потрібні їхнім сім'ям, щоб претендувати на житлову субсидію? Цей варіант врахований. Є підготовлений лист за підписом голови Львівської обласної державної адміністрації. Вчора була розмова з міністром голови Львівської обласної державної адміністрації, це один з компонентів, з Павлом Валерійовичем, який ініціював саме питання, що враховуючи важливість першочергової підтримки сімей загиблих військовослужбовців, інвалідів, ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, в умовах підвищення саме того, що ви кажете, цін і тарифів на житлово-комунальні послуги, ініціювати перед урядом, і це погоджується практично Міністерство соціальної політики, про внесення змін до зазначеної постанови стосовно включення до визначення одноразових, скажімо, матеріальних виплат до переліку доходів, які не будуть враховувати до сукупного доходу, який обчислюється з дня призначення житлової субсидії. Скажімо, одноразова допомога була виплачена багатьом людям по області, ви знаєте. І скажімо, умовно, як навіть тих 100 тисяч було розподілити на сім'ю, це практично житлова субсидія суттєво, вона буде шкодити для того, щоб сприяти цьому питанню. Тобто це питання буде скоро врегульовано. Ви кажете про сім'ї загиблих, а крім того, ще є... А тут враховано і ці всі. Ці учасники бойових дій і все діючих, інше. Тобто так. Живих бійців, які перебувають в зоні АТО, але не проживають в своїх сім'ях. Які довідки потрібно, щоб сім'я могла претендувати на отримання субсидій? Ну це ми цю довідку візьмемо по запиту фіскальної служби. Ми знаємо, що вони працюють, верніше, Кабінетом міністрів по постанові 109-й компенсується виплата середньомісячної заробітної плати всім, хто працює, хто бере участь в антитерористичних операціях. І цю інформацію базову ми маємо, ми це враховуємо при визначенні житлові субсидії. Василь Васильович, тут 10-денний термін після одержання відомостей відповіді повинні отримати. Це коли людина написала, відправила своє повідомлення в соціальну службу, проходить 10 днів, вона повинна отримати відповідь, чи після того, як ви перевірили? Поверніть назад. 10-денний термін, роз'ясніть. Ні, зараз поясню. Дайте назад. Дайте пізніше. Оце вам. Нам потрібна інформація тільки до організації надавачів пошти.
Тобто від по воді інформацію мати, по теплу, по водовідведенню і так далі. Якщо ми будемо мати вже цю інформацію, ми вже призначаємо житлову субсидію. І ми вже можемо сказати людині після 10 днів після цієї інформації, ми кажемо, що людина має право на призначення субсидії. Тобто, щоб ми мали цю інформацію. По місту Львова ситуація. Людини вже відправили. Пройшов місяць, вони ніякої відповіді не отримують від соціальних органів. Ми запити дали до організації надавачів послуг з Львівенерго, Львівобленерго. Це програма, яка запрацювала ще тиждень назад, і ми починаємо по ній працювати. Вона в автоматичному режимі. Все буде вчасно нараховано. Тут проблем ніяких не буде створено. Тільки зараз в часі цей продукт програмний, він адаптується до тих всіх організацій надавачів послуг. Скажем, по Львові вже цих проблем практично не виникає, тому що з організаціями надавачів послуг ми провели семінарів дуже багато, і це питання вже на сьогоднішній день знято. Ми забиваємо це в програму, це автоматизовано, воно зразу нараховує. Ці всі формули, це все, що я сказав, це суть алгоритму, який є. Це все заповнюється в певні картки, в певні відомості, і воно ця програма автоматично нараховує. Затримки як не було, так не буде. Тут однозначно, люди, якщо треба буде, будуть працювати неперервно, але вчасно все зроблять. Основне звернутися до того, щоб він отримав це право. Кожна людина має право. І щоб вона звернулася, і ця заява і декларація була в органі соціального захисту. Єдине, що таке прохання. Але навіть якщо субсидія не працює, буде нараховано ноль. Но після підняття цін і тарифів, це кажу, зимовий період, вона запрацює так, що тут буде питання врегульовано. І після цього людині більший орган соціального захисту дорогу забути не потрібно. На вас така лавина інформації зараз насунулася. Ви збільшили кількість працівників, чи ви справляєтеся з тим працівниками, які у вас є? Ні, цю роботу координуємо, ми б самі не справилися. Обласна державна адміністрація. Задіяні всі, засоби масової інформації. Всі департаменти, які могли б цю інформацію нам надати. Створений відповідний штаб. Є додаткові люди, якщо є кількість звернень, досить велика кількість звернень для обробки, у нас є кількість людей в обласному департаменті, створений штаб, 10 чи 15 людей, які їдуть в район і допомагають це питання для того, щоб не було тих скарг, не було черг і так далі. Хоча і черг не потрібно. Людина хай це принесе, ще раз кажу, тут нічого складного немає. Роз'яснення всі пішли. Тобто інформація була доведена до кожної людини. Кожен, хто цікавився це питання, не цікавився. Особливо ми взяли вразливі верстви населення по територіях. По сільських радах, уповноважений сільський рад, і всі соціальні працівники, і служби сім'ї і молоді обійшли біля 100 тисяч вразливих верст населення. Тобто одиноких, перестарілих, всіх інших людей, які малозабезпечених, багатодітних і так далі. Тобто надали всю правову допомогу для того, щоб це зробити. Якщо виникають навіть якісь питання і інформація, то ми, напряму звертаємося до тих виконавців, які мають піти на дім, і цю інформацію вони доведуть про те, що потрібно зробити, допоможуть це зробити. Ще раз, я би хотів звернути увагу, що субсидія – це не одномоментна, дія, що написали, 10 днів пройшло і так далі. Цей процес може продовжуватися, якщо людина з тих чи інших проблем не встигла звернутися, в травні місяці, то вона може звернутися до 30 червня, все одно ми субсидію будемо призначати з 1 квітня. Якщо вона буде, в нульовому варіанті, то вона буде працювати. Це ноль, а потім вона буде перерахунок. Добре, ще таке запитання. Люди заплатили ще по старих, субсидії ще не нарахували. Потім виявилося, що в них є субсидія. Як цей механізм буде діяти, коли люди почнуть, їм ці, вони ж заплатили вже гроші,
за квітень, наприклад, за травень, а субсидії їм ще не нарахували. А виявляється, в них субсидія. Як це буде автоматично зніматися, чи як цей механізм буде? Дивіться, субсидія, якщо він в режимі нарахування житлових субсидій по-старому, так? То ми все це бачимо, там не може бути, то, щоб житлова субсидія не була врахована при нарахуванні компенсації тих всіх. По-старому це буде автоматичний перерахунок. Звертатись не потрібно нікуди. Автоматичний перерахунок, ми доходи за попередні 12 місяців нам фіскальна служба чи пенсійний фонд дає, а по-старому стандарти залишаються ті самі. Нам по-старому абсолютне полегшення є. Там не треба ніяких змін, не треба нічого, лише підтвердити фіскальним і пенсійним доходи. Ну, єдине, що там ще сказано, що треба, якщо в домогосподарстві хтось виписаний, хтось змінив свою прописку, і оце враховано в цьому варіанті. Ще скажіть, будь ласка, скільки на сьогодні з тих, хто звернувся, скільком відмовлено і скільки призначено нульових субсидій, як ви кажете? Ну, нульових ми ще звітів не маємо, бо, як кажу, працюємо в цьому режимі. Скільки? Тиждень, так? Більше нема, бо тому що програма запрацювала рівно як тиждень. Ключ до доступу фіскальної служби було минулої п'ятниці. От тих за 4 дні. То на сьогоднішній день призначено і по новому, по старому 19 тисяч, майже 20 тисяч субсидій. Ми до 1 травня, тобто до 1 числа звітного періоду маємо по старому перерахувати всі 60 тисяч субсидій. І нарахувати всі субсидії, які потрібно. Так що тут втрат відносно того, що людина щось буде мати якісь втрати, не буде жодної. Осени почнеться опалювальний сезон, витрати зростуть. Оце буде проблема. Для нас це буде додаткові нагрузки. Це знову будуть додаткові функції, знову треба буде перезавантажувати все це. Але це вже буде, дивіться що, програма нова для людей була. Для того, щоб її було відпрацювати, треба було хоч 3-4-5 днів змінити формат цієї програми. Дещо по запитах нам не йшло. Ну, були складності, великі були складності. Але на сьогоднішній день процес пішов. Але я зрозумів, що восени нічого не треба давати. Ви самі автоматично... Так, не треба нічого давати. Вже програма сама буде все бачити і фіксувати. Тут вже програмний продукт буде налагоджений до автоматизму повного. Бо зараз ми можемо ще якісь помилки мати, ми їх враховуємо. То ви вибачте, ще комусь... Ну, в часі ми ще маємо час, але якісь моменти могли бути і ставалися. Шановні колеги, чи ще є якісь запитання? Василь Васильович, скажіть, ви говорили про те, що роздали 900 тисяч заяв і декларацій, бланки заяв і декларацій. Ага. Чи будуть вони повторно роздані тим людям, які їх не отримали? І що робити тим людям, які не мають таких документів? Дивіться, що 900 тисяч заяв. У нас є заяви, вчора прийшло 90 тисяч заяв. Скажімо, повторно, якби хтось не прийшов, ми роздали. Резервні заяви в кожному управлінні соціального захисту є. Це заява і декларація, і інструкція до неї. Ми ще тут додатково маємо для засобів масової інформації такі планшети, роз'яснення. Це велика кількість, ми тут порозклеїмо, де можемо. Це розклеїться в масових місцях. Але сімей, щоб ви знали, є сімей 797 тисяч домогосподарств. А ми надрукували 900 тисяч. Ну, абонентів більше. Як скажемо, в одному будинку задекларовано дві сім'ї. А домогосподарство рахується одне. Тобто два лічильники і так далі. Ми це врахували. І понад 100 тисяч ми додатково ще писали. Якщо комусь буде бракувати, ну просто звертаються, ми, не треба нікуди їхати, ми зразу передамо ці заяву і декларації. Бо у нас є при в сільських радах уповноважені, є соціальні працівники, є терцентри і в містах. Так що ми людям це донесемо до скриньки. Але це вже буде залишки того, що ми, можливо, якісно не допрацювали. Ну, звернень вже на такі речі немає. От є індикатор лінія 112, дуже важливо, нам помогла в цій частині. Елементарно ми набирали, сказали, скажімо, в селі Іванівки Перемишлянського району
на такій-то вулиці ніхто не приніс нічого. Ну, ми зразу реагували, зразу за півгодини там вже машина їхала і приносила ці банки. Було такі речі, що, я кажу, це був індикатор того, що ми щось не прорахували, так далі. Хоча це повноваження мали організації надавачів послуг розіслати по домогосподарствах. Чи є ще якісь запитання? Дуже дякую, колеги, за увагу. До побачення. До зустрічі.